Ми зараз знаходимося в Скатуні, точніше, ми виїжджаємо зі Скатуну в сторону Реджайна. Я проїхав, скільки мені, 4 тисячі, більше 4 тисяч проїхав на танусах, на покрівних покришках, вони без повітря. Але вони вже дуже сильно стерлися і порізалися, на них було важко їхати, тому я змінив на ці гарні от, рожеві такі покришки. Тепер будуть всі мене бачити, всі мене приймати дуже добре. От, і сподіваюся, я буду їхати швидше. В нас, нам громада надавала стільки соку, стільки різної води і їжі, що, бачите, замість води я вже флягу заливаю сік. Тому буду пити по дорозі сік, а не воду. Хочеться недалеко на стадію бізонів, хочу підійти ближче, але щось вони дивляться дуже злим поглядом в мою сторону. Помолимося за них, за їхню благополучну подорож. Запитання, відповіді, хто які має, будь ласка, будете звертатися. І зараз будемо молитися. Дорогі наші українці, любі наші земляки, ми щиро вдячні вам за те, що ви відвідали нашу невеличку, маленьку українську ком'юніті тут в Ріджайні і принесли нам добру новину, звістку, збадьорили нас, зарадили нас енергією нашої рідної неньки України. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Героям слава! Годину тому ми виїхали з Реджайни, зараз ми направляємося в місто, яке називається Йорктон. Загальне місто, на якому ми сьогодні маємо приїхати, не багато, не мало, це 180 кілометрів. Маю таку шикарну засмагу, може бачити. Всі, навіть діти сміються на вулицях. Так, з'їжджаємо зараз на іншу трасу. Ярослав загубив флягу. Біжить по флягу. А ми виїжджаємо на 10-ту трасу. Ось, через те, що їхати нам треба сьогодні в Йорктон. А Йорктон трошки знаходиться на 10-й трасі. Їдеться цілком добре. Мабуть, вже звикли. Але зараз тепло, то холодно, то дощ. Завжди щось. І комари. Приїхали 630 кілометрів. Ось, ще лишилося більше ніж 50, а їхати так не хочеться. Хочеться спати. Доїхали ми до Йорктона, приїхали більше ніж я розраховував. Зараз мій комп'ютер показує 191 кілометр. Тобто ще лишилось тільки 9 кілометрів і буде 200. Настрою взагалі немає. Вчора була дуже приємна подія. Зламався другий телефон, ми без навігації, без зв'язку. Так, як будемо їхати, якось доїдемо. Як колись їздили по зорям, так і ми це зробимо.
позаді мене видно нафтову помпу, яка викачує з-під землі нафту. Хочу сказати, що по всій Канаді, де ми приїжджаємо, от просто серед поля вони стоять і викачують чорне золото з-під землі. Дуже цікаво. Їхати сьогодні проти вітру. Ще ця жахлива дорога, вона просто мене вбивала. Ну нічого, я вже приїхав, зараз доїжджаю до готелю номер 6. Тут українець, його звати Роман. Коротше, зробив так, що ми зможемо тут переночувати. Мене звуть Роман, Роман Черних. Ми знаходимося зараз в маленькому місті, якого немає на карті, називається Мусамін. У нас так всіх, у нас так багато здесь українців. Ми дуже раді вас тут бачити. Чуть-чуть кусочок родини, якого нам так не вистачає тут. Добрий день. Ми українці з міста Мусміна, Саскачеван, Канада. Мене звати Олександр, це моя жена Галя. Я із Сум, восток України. Моя жена із Івано-Франковська. У нас тут Made in Canada, наш супервайзер Ема. Ема. Say hello. Привіт, Україна. Ребята, ми вас дуже давно ждали. Большое вам спасибо, що приїхали. Это було... Ви довго їхали, ми довго вас ждали. Дуже довго ми вас ждали. Наконец-то ми вас дождалися. Всього вам хорошого, попутного вам вітру. По нашому Саскачевану. Кожен день відбуваються ранкові процедури. Спочатку чищі зуби, а потім йду чистити ланцюг. Питання з Манітоби. Ми зараз перетнули часовий поїзд, ми вже ще на одну годину ближче додому. Нарешті ми відчули літо в Канаді, починається спека, а то все холод, дощі були. Тепер ми знаємо, що літо в Канаді теж є. Погода починає мінятися, попереду, мабуть, мене чекає дощ. Ну, я так не люблю дощі, що це... Я не можу навіть передати, як я не хочу мокнути зараз, але... Їхати потрібно вперед. Ми їхали. І нарешті приїхали до Вінніпегу. В мене на спідометрі 209 кілометрів. Ще треба трохи по місту поїхати, поки до місця ночівлі доберемося. До речі, знаєте, яка друга назва Вінніпегу? Ніколи не повірите, Вінніпухівка. Українців. Ось. Вражені, неймовірна архітектура ще з тих часів. Метро? Так. Дати квіти до пам'ятника жертв Голодомору тут, в Вінніпезі, біля ратуші міської. Вінніпег дуже красиве місто, на жаль, у нас немає ні часу, ні сили, щоб все тут оглянути, щоб все походити, побачити.
Ось, всі дуже стомлені через те, що кожен день, як ми їдемо, ми витрачаємо дуже багато енергії, і в нас немає часу просто відпочити. О, а завтра, самого ранку, ми далі вирушаємо в сторону Мінеаполіса, ми завтра заїжджаємо вже в Штати. Дуже м'ягенька, ніжна травичка, тут би зараз годинку-другу поспати. Це було би супер. І нікуди не йти.